Чи благодійники теж люди? Де ж ваші суперсили? Ну, беріть себе в руки і працюйте. Робиш погано, не робиш погано. Друзі, вітаємо на подкасті «Великих історій». Сьогодні з вами Зоя Жерельнікова, піар-менеджерка «Загорі Фаундейшн», і я, Любов Ринчук, керівниця програмного відділу. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи благодійники теж люди. Чи мають вони право на емоційні реакції, скільки годин зобов'язані працювати, як люди сприймають діяльність професійних благодійників, чи можливо в теперішній ситуації побудувати славнозвісний work-life balance, коли твоя основна робота – це якраз допомагати іншим, а робити це зараз можна без сну і відпочинку. Так, дійсно актуальна тема, і незважаючи на те, що вже третій місяць ми перебуваємо в стані війни, все ще свіжі спогади з перших днів, коли ти відчував провини через те, що окрім того, що ти великий благодійник, ти ще й просто людина. Ми маємо право на емоції, переживання та взагалі якісь базові людські інстинкти. Зоя, от на момент війни ти одна з небагатьох, хто так сталося, був за кордоном. Які в тебе були емоції, коли ти дізналася про те, що відбувається? Ти при цьому в відносній безпеці, але твої рідні тут. Важко взагалі описати ці емоції, тому що перший день був тотальним стресом, і важко було зрозуміти, як відчувають себе люди в країні, як відчувають себе люди в Києві, які евакуюються в Харкові та в інших точках, звідки всі тікали. Але я відчувала тотальний страх, я не могла зрозуміти, що робити далі. В перші години, коли тільки дізналася, що почалася війна, я думала про те, чи можна взагалі писати партнерам про робочі завдання, а чи треба писати реліз для грантового конкурсу, чи вже не треба. Тобто з'являлися якісь такі дурні питання, які не мають жодного логічного пояснення, але вони були. Я намагалася продовжити комунікацію від сторінки фонду та «Щедрого вівторка», тому що вся команда намагалася зрозуміти, що їм робити далі, чи їхати з рідних домівок, чи евакуюватися, що взагалі, які дії робити. Я намагалася щось постити, це було дуже хаотично, але мені здавалося, що це мій найменший якийсь внесок. Але відчуття провини, воно було так. Тобто я завжди відчувала, що ну я ж в безпеці, я можу щось робити більше, але фізично стягнути цього не могла. Я пам'ятаю, що в перший день у мене оця перша реакція на війну. По-перше, я прокинулась не від вибухів, а від того, що я мала їхати на поїзд, і в мене було відрядження, яке відмінилося. І я пам'ятаю, оце повідомлення, яке я написала партнерам, було: ну, ми не приїдемо. Вони такі, ну, може, хоч онлайн виступити. Ці партнери знаходяться у Львові, і люди ще не до кінця зранку усвідомили, що почалася повномасштабна війна. Так, і я в той момент сказала, ви знаєте, мабуть, ні. І після того почалося оцей шурхіт на тему того, хто де знаходиться, де було чутно вибух. І я пригадую, в мене була така думка, так, по-перше, я не зібрала тривожну валізку, Люба, ти ж любиш планувати, як так сталося. А по-друге, що тепер робити з роботою? Пам'ятаю, що ми зупинили свою якісь прийняття рішень стосовно роботи до 12-ї години. Наступила 12-та година, ясніше не стало, і я почала думати про те, яким чином це можна взагалі реалізувати, і все відбувалось дуже хаотично в голові. Тобто були якісь різні варіанти, що робити. Мені здавалося в той момент, що я дуже раціонально сприймаю реальність, хоча, очевидно, це було не так. Тому що вже ввечері 24-го я думала, як зв'язатися з всіма партнерами, кому треба написати, щоб дізнатися, чи вони в безпеці, чи вони отримали там останні якісь транші, що робити зі звітами. І це було деструктивно з точки зору дуже високих очікувань до себе. Пам'ятаю, Зоя розповідала, як ти комунікаційниця, на тебе ж посипалась якась частина запитань про те, які наші подальші дії, що ми збираємось робити. І одне з найцікавіших питань було до того, що чи буде Загорі Фаундейшн робити хоч щось. І взагалі-то в той момент хоч щось ми вже почали робити, наші грантові менеджерки почали писати партнерам, грантерам, чи все в них добре, чи взагалі потрібна їм допомога. Ми вели якусь комунікаційну діяльність і намагалися робити все, що можливо, власними силами, без якоїсь програми та структурованого плану.
Але виявилося, що людям може бути цього недостатньо, тому що в перші дні війни всі відчували стрес, відчували емоційну напругу, і їм здавалося, що треба якнайменше звернути гори, щоб якось допомогти країні. А якісь маленькі точкові дії, вони не призводять ні до чого. Знаєш, це про високі очікування, як до партнера. Я маю на увазі того, який твій хлопець чи твоя дівчина. Коли ти очікуєш, що він тобі зробить якийсь неймовірний подарунок на день народження, а він дарує тобі щось зроблене своїми руками. В той момент насправді було кілька точкових претензій з різних боків. І тоді здавалося, ну як же ж так, а що робити? Коли люди ділилися, ті, які працюють в благодійних фондах, ділилися особистісними переживаннями про те, де вони знаходилися, з чим вони стикаються, з якими емоціями вони зараз працюють, то бували якісь не зовсім коректні коментарі на кшталт, ну ви ж такі ефективні, ви ж такі благодійники, де ви? Ну беріть себе в руки і працюйте. І зараз це все здається, проаналізувавши ситуацію, що це не ок. Бо реакція на стрес кожної людини своя, плюс в кожного є своя сім'я, і як би там не було, в літаку всі говорять, маска спочатку на себе, потім на іншого, то в той момент рятування себе здавалось егоїзмом. Хоча ти ж не можеш допомагати іншим, якщо ти мертвий в окупації або, я не знаю, в лікарні. Однозначно, це логічні думки зараз, і вже згодом ми змогли до цього дійти, але в перші дні було дуже важко відстояти цю свою позицію, що ти маєш в першу чергу піклуватися про себе та родину і відійти від того, що ти ж благодійник. Тобто від цієї думки треба було якось відокремитися. Так, не тільки до нас і до нашої директорки приходили запити, типу, що ну ви ж благодійний фонд, де ж ваші суперсили? Але виявилося, що благодійники такі самі люди, немає жодної суперсили в тому, що ти працюєш в благодійному фонді, це не рятує тебе від війни, від стресу, від евакуації та переїздів. Коли починається така ситуація, яка зачіпає кожного українця, вже неважливо, чи працюєш ти в бізнесі, в благодійності, ну це вже відходить на другий план. Ну і, звичайно, наша попередня діяльність не зовсім стосувалася безпосередньої співпраці з бенефіціарами чи з людьми, кому ми допомагали, тому що ми працювали на організаційному рівні. І, відповідно, у нас не було якогось рушійного механізму, щоб нам треба було швидко дізнатися, як наші підопічні. І от я тільки що зловила себе на думці, ми планували цей випуск говорити про те, що важливо розмежовувати свою роботу від себе і вміти це пояснити. Але про що я подумала, що зараз те все, що ми говоримо, звучить як виправдання. Тобто, от, ну подивіться, от ми займалися чимось іншим, ми не могли якось зробити, ми люди, ми рятували себе, бла-бла-бла. І цікаво те, що ми в цьому не єдині. Я вже не раз помічаю пости колег по сектору, знайомих або просто випадкових людей, яких я десь зустрічала, які виправдовують оцей синдром того, що вони вижили, своїми публікаціями про те, що от, ну я ж маю право, от я вже 2 місяці активно працюю весь час, я подумала, що я заслуговую на 1 вихідний. Я ж заслуговую, правда? І це ще одне свідчення того, що в нас є такі високі вимоги до себе, що ми не можемо з ними справитися. Так, це дійсно правда. І здавалося б, кожен з нас має право на вихідний, кожен з нас має право видихнути і трішки набратися сил, але чомусь все ще знаходяться люди, які ставлять претензії до благодійників чи до звичайних людей. І це просто принцип соціальних мереж, як ми всі знаємо, робиш погано, не робиш погано. Тобто, звісно, на кожну ситуацію знайдеться свій хейтер, який напише, що ти робиш щось не так, але це, ну, взагалі неправда. І дійсно, деякі люди можуть працювати 2 місяці без вихідних. Люди по-різному реагують на стрес, як вже Люба казала, іноді люди мобілізуються і можуть працювати по 12-13 годин на добу, а деякі люди не можуть зробити навіть якесь одне просте завдання за день, і їхній максимум – це там почистити зуби, помити голову. І це теж ок, тому що ми всі різні. Але незважаючи на те, чи працював ти 2 місяці без перерв, чи ти робив мінімум для своєї роботи, кожен з нас заслуговує на те, щоб зупинитися, озирнутися навколо і набратися сил для якогось нового стрибка, нового проекту, нової роботи. І навіть у воєнний час це все не змінилося, тому що наш організм все ще функціонує так само, як і до війни.
До речі, от якщо говорити про реакцію організму, виділяють 4 фази реагування на травматичну кризу, на реактивний літак, який вірвався в наше життя під виглядом війни. І перша фаза – це фаза шоку, вона триває до 72 годин, коли ти приймаєш оці всі рішення, наскільки ти дезорієнтований, що ти далі робиш, наскільки в тебе присутнє або відсутнє відчуття реальності. І ти можеш відчувати хаос, різні емоції, повністю можеш закритися до себе. І це може призвести навіть до порушення певних психічних функцій, наприклад, мови, мислення, втрачається увага і тому подібне. Після цього приходить реактивна фаза. Це тоді, коли ми вже частково повертаємося до реальності. В той момент є дуже яскраві наші емоційні реакції, ми починаємо усвідомлювати, що це щось відбувається, і нам з цим потрібно далі стикатися і працювати. Наступною фазу – це фаза от часткового виходу з кризи, це коли ми сприймаємо реальність такою, як вона є. Тобто ми розуміємо, що по-іншому вже зараз не буде, ми розуміємо якісь свої причини, починаємо усвідомлювати свою поведінку, яка була в ті перші дні, і далі ми шукаємо сенс цієї події і яким чином ми можемо з нею взаємодіяти. Ну і при цьому ще може от наростати почуття вини, бо ми вже починаємо осмислювати все те, що відбувається. Ми вже можемо зрозуміти, що ми у безпеці або не в безпеці. Ми звикаємо до фактичного стану речей і маємо з ним якось взаємодіяти. І на останній фазі це переорієнтація. Це коли ми приймаємо свої втрати, ми розуміємо, що життя змінилося, і ми починаємо будувати нові стосунки з людьми, з реальністю, зі своєю роботою і своїми обов'язками. І от мені здається, що багато з нас на якомусь моменті застрягли на одній з тих фаз, і оцей вихід в нову реальність, де ти повинен планувати своє життя відносно того, щоб ти міг мати фази роботи, фази відпочинку, фази звідки черпати ресурс, вони залишились десь на задньому фоні, тому що ти досі сприймаєш цю ситуацію як тимчасову, але вона триває вже третій місяць, і постійний організм в такому стані призводить до виснаження. А виснаження в нашому секторі – це, по-перше, не рідкість, а по-друге, дуже небезпечно. Ти говориш дуже правильні речі, що більшість людей все ще перебуває на етапі «це тимчасово, ось ще трішки, ще тиждень, ще два». Але ніхто не може точно сказати, коли закінчиться війна, коли настане перемога, взагалі, як це буде відбуватися, як довго це все буде відбуватися, а життя триває. У більшості все ще триває якась робота, діяльність, материнство, що б це не було. І все це треба виводити в якийсь рутинний режим, тому що сили організму, вони не безкінечні. Ну, це важко, так, але людина дуже адаптивна істота, тому я впевнена, що кожен з нас має прийняти якусь реальність і трішки адаптуватися до неї. Це не означає, що ми забуваємо про те, що в нас війна і ведемо нормальне життя. Ні, але ми намагаємося піклуватися в першу чергу про себе, щоб бути більш ефективним у всьому цьому ланцюжку допомоги. Тобто працювати більш ефективно, допомагати більш ефективно і цим всім підтримувати діяльність країни. Слухай, а от взагалі, що повинен робити правильний благодійник в цей час? Мені здається, що насамперед, перше, що ми маємо робити, це не забувати про цінності свої внутрішні та цінності своєї команди. По-друге, не варто нікого засуджувати за те, що відбувається. Наприклад, якщо ваші цінності відрізняються від цінностей ваших колег чи партнерів, це не означає, що хтось щось робить неправильно, це просто означає, що вони інші. І, по-третє, важливо бути відкритим, щирим і говорити чесно про свою діяльність, про свої сили, про те, що ви можете зробити, чим ви можете допомогти, і не брати на себе забагато. Тобто, наприклад, якщо ви нічого не розумієте в логістиці і не дотичні до неї, не варто обіцяти всім допомогти зі всіма питаннями. Бо я також бачила випадки, що люди беруть на себе забагато, але натомість хотіли як краще, вийшло як завжди. Я думаю, що в ситуації, яка склалася, нам треба робити максимум того, що ми можемо з тим, що у нас є. Тобто ми радили
і радимо досі своїм учасникам курсу про те, що треба оцінити свої сильні сторони, подумайте, як своїми зусиллями можна привести до максимуму результату, в чому ви спеціалісти, в чому ви можете допомогти країні і допомогти іншим, і зосередитися на цій роботі. Оце бажання охопити все і всіх, воно межує супергеройством. Але справжні супергерої не біжать спасати світ в одиночку, зазвичай. І чим більша проблема, тим більше нам треба когось, хто може нас в цьому підтримати. Як сказала Зоя, не вмієте робити логістику, звичайно, ви можете навчитися, і це не про те, що перестаньте, відкиньте все те, чим ви не займались раніше. Це пошукайте когось, хто може підтримати і допомогти. Діліться своїми вміннями. Якщо ви працюєте з дітьми, працюйте з дітьми. Якщо вас пишуть запити про літніх людей, не намагайтесь охопити, знову ж таки, нову якусь абсолютну аудиторію. Порадьте звернутися до іншої організації, яка цим займається. Або шукайте волонтерів, кого ви зможете координувати, принаймні, в цій діяльності. Мені здається, що благодійники в теперішньому стані повинні робити одну штуку – берегти свій ресурс і спрямовувати його на довгострокову перспективу. Зараз складно думати про далеке майбутнє і загадувати наперед, як буде, але якщо ми будемо думати тільки моментами тиждень-два, день-два, то з точки зору нас як людей, ми можемо так поступати, ми живемо одним днем, це наше повне право. Але з точки зору нашої діяльності і нашої якоїсь великої місії, ми маємо думати далі, ширше. Війна закінчиться, як ми будемо на це реагувати? У нас закінчаться ресурси, що ми будемо з цим робити? Де шукати можливості? В чому виникне потреба в майбутньому? Так, щоб ми не потім гасили пожежі, а щоб ми могли зіграти на цю проблему превентивно. Тобто мені здається, що треба бути такими відкритими до всього нового, відкритими до кооперації і дивитися славнозвісним гелікоптер-в'ю на усю цю ситуацію зверху. Також хочу додати про те, що ми бачили вже досвід 2014 року, коли з'явилися безліч організацій, але не всі з них дійшли до сьогоднішнього дня. Але проблема в тому, що більшість питань, які виникли в 2014-му, чи які треба було покривати з 2014 року, вони залишилися. Тобто питання внутрішньо переміщених осіб, питання армії, допомоги територіям окупованим. Ці всі питання, вони все ще актуальні, а людей, які допомагають цим, стає все менше і менше. Ну, ставало до початку повномасштабної війни. І нам треба пам'ятати про цей досвід і розуміти, що довгострокова перспектива теж дуже важлива, бо вирішити питання тут і зараз – це класно, але хто буде вирішувати ті самі питання завтра, післязавтра, через 2-3 роки? Про це теж треба думати. Мені сподобалось, я останнім часом багато спостерігала за тим, що говорять різні люди з сектору про свою діяльність. І ось Аня Бондаренко з Української волонтерської служби писала про те, що перестаньте розказувати, як волонтерам робити їхню роботу, роблять і роблять, хай не заважайте їм. І я пам'ятаю, що, в принципі, думка правильна. Тобто люди мобілізувалися, навіщо ви будете їх черговий раз вчити, люди не люблять, коли їм щось розповідають і правильно направляють, і вони після цього втрачають мотивацію. З іншого боку, є така постійно діюча історія, що волонтери діють якось хаотично, і через це виникає дуже багато їх, але ефективності від цього може бути значно менше. І, власне, тому частина організацій померло, навіть не ставши організаціями. І це теж це нормальний процес, це не те, що з цим треба боротися, але мені здається, що нам, як благодійному сектору, який працює як професійно, маючи робочі дні і робочі години, і все таке, треба думати про те, як людей долучати до постійної підтримки і до постійної роботи. Це якийсь той шанс, коли ми об'єднались навколо проблеми, і нас є можливість не спсути це. Також хочу нагадати, що може здатися, що ми зараз увійшли в якесь обговорення інституційної спроможності, діяльності і так далі, але за кожною організацією стоять люди, засновники, співробітники. І це все в першу чергу про людей, а не про організації.
Так, але просто в наших розмовах завжди так чи інакше ми помаленьку скатуємося в розмову про інституційну благодійність, тому просто пишіть нам страйк кожен раз, коли ви це будете чути. Можна зробити таку гру, типу, пишіть страйк кожен раз, коли ви чуєте інституційну спроможність в подкасті великих історій. Так, ви в цілому підсумовуючи, я хочу вірити і хочу пропагувати ту думку, що благодійники, ті, які професійно займаються благодійністю, а в першу чергу повинні турбуватися про себе і про свій ресурс, не допускати і працювати превентивно на вигорання, займатися собою, пам'ятати, що окрім бенефіціарів є ще ваші родини, ваші друзі, є ви. І як би там не було, якщо у вас не буде з чим працювати, і я маю на увазі можливостей, бажання і якоїсь сили, то ви не зробите цьому нікому краще, крім нашому спільному ворогу. Так, підтримую Любу, підписуюся під кожним словом і хочу побажати кожному з нас сил та натхнення у подальшій роботі, ще більше якісних та ефективних проєктів та довгострокової діяльності. Бережіть себе, а ми будемо також берегти себе.